до Донеччини перейдемо. От Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар – це не єдині, але, напевно, що найголовніші населені пункти, де на Донеччині зараз палає. Треба ще, напевно, що казати, ну, я не знаю, там, про не один десяток менших населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення, там, і той такий Торецьк можна згадувати, і, зрештою, Красногорівку, можна говорити, Новомихайлівку. Це все, фактично, ділянки фронту на Донеччині, де тривають цілодобові бойові дії, і ну, їм немає кінця і краю. Якщо от говорити про Авдіївку, то вороже військо там, судячи з одних з останніх дописів Інституту вивчення війни, незважаючи на великі втрати, вочевидь готуються до нових ударів. Не припиняють окупанти спроби знову-таки атакувати Мар'їнку. По півдесятка атак за добу. Там вже немає що атакувати за великим рахунком, окрім наших воїнів. У бік Вугледара зі сторони от, Микільського намагалася на тижні ходити там чимала колона ворожої техніки. Але, наскільки я розумію, жоден з танків, щонайменше 6 танків знищили завдяки нашим артилеристам аеророзвідці. Ну і, звісно, якщо говорити про Донеччину всю, то про Бахмут не варто забувати, мабуть, на першу чергу. І північний фланг, і південний фланг від міста цілодобові бої точаться, причому дуже часто на зустрічних курсах. Наша колега, от Маргарита Потапова, вона 2 тижні крайні провела саме на Донеччині, була на різних ділянках. Давайте подивимося її свіжі враження звідти. Українські гармаші за допомогою американських паладінів та ще радянських САУ стримують нинішні рубежі оборони на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Небо поблизу лінії фронту кишить ворожими дронами, які намагаються вирахувати закриті позиції наших гармат. Українські вояки збивають ворожі орлани та глушать зв'язок. Ця територія на Бахмутському напрямку ще донедавна вважалася сірою зоною. Нині вона відвойована українськими оборонцями. Російські військові намагались відтіснити наших бійців поблизу Богданівки, Хромового та Південного. За минулу добу бійці відбили там 5 атак ворога. Натомість наші вояки просуваються південніше Бахмута. Прикриваємо свою техніку, знищуємо їхні протитанкові комплекси, розрахунки. Якщо виїжджають їхні танки відбивати наш наступ, знищуємо їхні танки, стріляємо по всьому, по піхоті, по великим групам, там від 10 чоловік уже летить ракета і вони знищуються. Складна ситуація на Авдіївському напрямку. Окупанти не полишають спроб захопити місто. Після 2 невдалих хвиль штурмів ворог перемістив на цей напрямок 2 танкових полка 90-ї танкової дивізії. Східніше Степового росіяни відтіснили наші підрозділи з одного опорника. Біля Коксохіму йдуть важкі бої. Посадка за залізницю під вогневим контролем як росіян, так і українських підрозділів. Зайти в тил нашим бійцям в районі Опитного російським військам теж не вдалося. Поблизу лінії фронту не стихає артилерійська канонада. Зі сторони окупованих Степного і Тарамчука підрозділи ворожої 39-ї мотострілецької бригади пробували атакувати лінію оборони українців біля Новомихайлівки. Але жодних здобутків у підсумку московити не отримали. Безуспішними були й російські атаки на вщент знищену Мар'їнку. Вочевидь, у короткостроковій перспективі окупанти не відмовлятимуться від спроб оточити і захопити Авдіївку та перебрати ініціативу на полі бою на обох флангах від Бахмуту, причому геть не звертаючи уваги на втрати. Зупиняти масовані піхотні штурми, запевняють українські артилеристи, готові цілодобово, аби логістика вчасної потрібної кількості доправляла БК. Маргарита Потапова, Олександр Шиян, Віталій Овсяніков, спецкор, марафон «Єдині новини».